9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Знову втрати на сході країни. Один український воїн загинув, двох поранено. Минулої доби російські бойовики здійснили 10 обстрілів. По Мар'їнці та Водяному били з заборонених мінометів 120-го калібру. На інших ділянках із мінометів меншого калібру та гранатометів. Вогнем у відповідь армійці знищили 3 найманців, ще 4 поранили. Сьогодні ворожих обстрілів ще не зафіксовано, повідомили у штабі. На передових опорних пунктах українських військових напередодні побували наші кореспонденти. Їхній матеріал далі. Ситуація тут, на півдні від окупованого Донецька, може змінитися щохвилини. Тишина, вона завжди якби относительно. Тобто, ну, зараз тихо, через 5 хвилин може стати громко, тому що зараз якби на нашому участку обстріли не прив'язані к времени суток. Тобто, в день буває, що стріляють, і вночі. Тобто, ну, в будь-яке час, коли там їм удобно. Ольга народилася у російському Челябинську, однак вже давно живе в Україні. Захищає свою батьківщину від самого початку війни. Тепер знову на передовій. Розповідає, що противник постійно тримає наших армійців у напрузі. І либо провоцирують, либо прострілюють так, щоб к ним не підійшли. Адекватна відповідь, як завжди. Біля цих позицій усюди напівзруйновані будинки. Ідеальне місце для снайперів ворога. У них сучасна оптика та тепловізори. Очень така, очень прицельна стрільба по бойницях, то що, ну, нужно було постоянно міняєш позицію і постоянно, то есть очень акуратно ти наблюдаєш і, ну, наблюдати все равно надо. Вот. Но как бы так, чтобы не подставиться. Наші вояки відповідають, коли вогонь диверсійних груп вже НАТО дошкуляє. Не даємо їм оснащувати позиції, тому що якщо вони зроблять їх, то ми їх не виковиряємо просто. Українські військові стають хитрішими. Змінюють увесь час порядок зміни чергування на позиціях, щоби не потрапляти під вогонь. Проте щастить не усім. Стараємося на 15 хвилин скоріше або пізніше виходити. До або після. А вони знають час. Я ще ні разу не попав. Ну, хлопці попали. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Віталій Ліщук, телеканал «Інтер» із Донецької області. Сьогодні Рада Європейського Союзу проведе засідання, присвячене наслідкам окупації Криму. Нагадаю, 5 років тому путінська влада оголосила про незаконну анексію півострова і приєднання Криму до Російської Федерації на правах суб'єкта. У декларації до 5-річчя загарбання Євросоюз засуджує окупацію і закликає країни ООН розглянути заходи щодо протиправних дій Росії на півострові і у Керченській протоці. Росія втратила 150 мільярдів доларів через анексію Криму. Такі підрахунки видання Bloomberg. Це результат міжнародних санкцій, великих витрат на інтеграцію окупованого Криму до складу РФ та падіння цін на нафту. Через це ВВП Росії на кінець 2018 року був на 10% менший, аніж це прогнозували наприкінці 2013-го. Причому понад 5,5% ВВП забрали саме міжнародні санкції. Економічні збитки впливають і на росіян. У березні цього року лише 39% громадян заявили, що анексія Криму дала більше хорошого, ніж поганого. У справі про вибухи на складі боєприпасів під Ічнею торік і досі нікому не оголосили підозру. Про це повідомили у військовій прокуратурі Чернігівщини на запит Радіо Свобода. У відомстві заявили, що триває розслідування за статтями диверсія і недбале ставлення до військової служби. Причиною детонації боєприпасів досі не встановлено, адже судово-хімічна та пожежно-технічна експертизи ще не завершені. Так само, як не встановлено і суму збитків. Схованку з боєприпасами знайшли у Запоріжжі на літньому майданчику кафе. Там були протитанкова міна, детонатор, майже 2000 набоїв до автомата Калашникова і бронежилет. Небезпечну знахідку правоохоронці вилучили. Наразі шукають причетних до оборудки. Їм загрожує до 7 років ув'язнення. Рятують із руїн. Жителі міста Буськ на Львівщині взялися самостійно відновлювати історичний палац родини Бадені. Так звану толоку біля маєтку небайдужі влаштовують щотижня. Приходять як дорослі, так і школярі. Як усе відбувається, бачили мої колеги. Із лопатами та граблями місцеві жителі прибирають територію біля історичної пам'ятки – палацу родини Бадені в середмісті Буська. Там жах один, що робиться. Виносили сміття, скло побите, каміння. Все, що хулігани наробили, та все виносили.
Давньому маєтку понад два століття Іван Ціхоцький, дослідник історії палацу, показує, чого тут уже немає. Отут донедавна була стара ще австрійська ковка. На жаль, було приміщення не контрольоване, тому шукачі за металом її просто зрізали. Шукачі металу дісталися навіть до стелі однієї з зал палацу. Це ще одна така типова критична точка. Отже, крали проводку мідну звідси, потягнули, відповідно, вся стеля обвалилась. Зруйнована і ліпнина, і все це треба буде реставрувати. Два роки тому зі стіни невідомі вирізали найцінніше в палаці – герб родини Бадені. Місцеві припускають, історичну пам'ятку поцупили колекціонери. Окрім крадіжок, палац частково зруйнували пожежі. Історія маєтку не лише культурна, але й військова, кажуть місцеві знавці. Раніше тут була військова частина та казарми. Згодом маєток передали під охорону Міністерства внутрішніх справ. І тільки два роки тому ним почали опікуватись в міськраді. На ремонт планують виділити майже 1,5 мільйона гривень. Якщо брати будівлю самого палацу без тих приміщень, які є по колоду поміж них, то я думаю, якщо там обов'язково треба буде, в першу чергу там треба буде робити інженерні мережі, то є електропостачання, каналізація, вода, опалення, плюс всередині роботи і зовнішні роботи по фасаду, ну то так вийде 1,035,000,000. Воно менше не вийде. Ну коли бюджет міста в нас є, допустимо, там 17-18 мільйонів в рік, ну ми то не в змозі зробити самі по собі. На 12 мільйонів гривень від Європи сподіваються місцеві чиновники. Є такий конкурс, проводиться кожного року. Цього року ми готуємо документи. І, власне, чомусь відчуваю, що ми повинні були би виграти цей конкурс, бо на мистецькі пам'ятки не так десь багато учасників конкурсу є. Ще один палац Бадені на Тернопільщині. Тут, щоб відреставрувати будівлю із прилеглим парком, потрібно не менше 100 мільйонів гривень. Таких грошей в обласному бюджеті немає, тож посадовці планують віддати маєток під приватизацію. Наразі готують документи, чи знайдеться спонсор, котрий від Новий палац для туристів – невідомо. Ольга Клюєва, Христина Гашенка, Юрій Голубінко. Новини телеканал «Інтер», Львівська область. Фіолетові долини. Біля Мукачева розквітли шафрани. Їх так багато, що, здається, ніби земля застелена фіолетовим килимом. Як доглядають за червонокнижною рослиною та чим вона цінна, розкажуть наші кореспонденти. 20 гектарів дендропарку «Березинка» біля Мукачева вкриті килимом з крокусів. Тутешні заквітчені схили милують око туристів та лісників уже більш як півстоліття. Ми з Мукачева. З Мукачева приїхали якраз подивитися на це все, на цю красу, яка зараз є. Вона ще пару днів буде, так що треба встигнути. У природі крокусів понад 70 видів. 9 з них прижилися в Україні. У дендропарку ж росте під вид шафран Гейфеля. Квіти тут різного забарвлення. Є 4 форми у нас шафранів. Форма, то знає, розкраска. Розкраска, колір, різняться від ярко-фіолетова. Бачите? Ярко-фіолетові. Є блідо-фіолетові. Є білі із окайомкою, таку фіолетовий, а є чисто білі альбіноси. Фіолетова квітка не просто милує око. Шафран – це найдорожча пряність у кулінарії, а в минулому з нього ще й виготовляли фарбу. Робили дорогі краски. Знищувалися за 1 кілограм тичинок, знищувалося до 200 тисяч шафранів, щоб краску можна було виготовити. Тому і така пішли проблеми з цими шафранами, вони стали як зникаючий. Ярослав між фіолетовим цвітом ступає обережно, аби не пошкодити. Хлопчик знає, рослина занесена до Червоної книги, а ще вірить у легенду, яку почув від бабусі. Якось жила принцеса, і в неї закохався простий хлопець. Він її дуже любив, але вона його ні. І тому вона відвела його в ліс, покликала духів, і вони перетворили його на квітку. І відтоді квітку називають крокус або шафран. Засівається шафран природним шляхом, однак, щоб світлолюбній рослині було затишно, лісівники регулярно розчищають чагарники. А ще і вдень і вночі стежать, щоб гості парку не нищили квітів. Цвістиме шафран тут ще близько 10 днів. Бережіть шафрани! Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.
В американському штаті Техас палає сховище нафтопродуктів. Пожежа в місті Дір-Парк почалася вчора зранку. За місцевим часом вогнеборці намагаються загасити її за допомогою піни. Один із резервуарів, що зайнявся, містить речовину лігроїн. Її випари можуть бути отруйними та подразнювати слизову оболонку. Тому влада наказала місцевим жителям не виходити з дому. А також попередила, якщо напрямок вітру зміниться, доведеться всіх евакуювати. Що стало причиною займання, поки що невідомо. Щонайменше 65 людей загинули внаслідок тропічного циклону Ідай, який накрив Зімбабве. Зливи спричинили масштабні повені на сході країни. Потужні потоки брудної води позмивали будинки, а також зруйнували щонайменше 5 великих мостів. До ліквідації наслідків циклону залучили армію. Між авіакатастрофами боїнгів моделі МАКС-8 в Ефіопії та Індонезії багато схожого. Це засвідчила розшифровка бортових самописців із літака, який тиждень тому розбився біля Аддіс-Абеби, повідомив речник Міністерства транспорту Ефіопії. За даними відомства, обидва літаки зазнали аварії одразу після злету, коли пілоти виявили проблеми з керуванням. Більше інформації з чорних скриньок пообіцяли оприлюднити до кінця тижня. Сербські протестувальники оточили резиденцію президента країни. Обіцяють стояти, аж поки її господар Олександр Вучич не піде у відставку. Вихідними люди вкотре вийшли на мітинги з вимогою припинити утиски опозиції та скасувати цензуру у ЗМІ. У суботу вони захопили будівлю державної телерадіокомпанії, однак їх звідти витіснила поліція. Президент країни заявив про неприпустимість насильства і пригрозив учасникам захоплення покаранням. Протести в Сербії не вщухають від початку грудня. Сербія не цивілізована країна і не стане такою, допоки ці нецивілізовані, неосвічені, темні і пихаті люди будуть при владі. Ось чому я прийшов сюди висловити протест. У Туреччині троє жінок дивом вціліли під час обвалу стіни. Інцидент стався в місті Діярбакір. На відео з камер спостереження видно, як жінки саме йшли по підмурам і відскочили буквально останньої миті, коли важезне каміння впало на тротуар. Ніхто не постраждав. Причини руйнування стіни зараз з'ясовує слідство. Прем'єрка Великої Британії пригрозила полишити спроби вийти з ЄС найближчим часом, якщо депутати не пообіцяють завтра проголосувати за її угоду. Британське видання Bloomberg повідомило, що Тереза Мей взагалі не подаватиме документ на голосування, допоки не переконається, що його підтримають. За її словами, якщо цього не станеться, Британія не вийде з Євросоюзу цієї весни. В такому разі прем'єрка вирушить на саміт ЄС домовлятися про відтермінування Брекзиту або навіть про новий старт перемов. Теракт в Ізраїлі. Палестинець відкрив вогонь на ураження з автомата. Є вбиті і поранені. У районі, де сталася надзвичайна подія, розгорнули антитерористичну операцію. Всі деталі розкаже Антон Готліб. Теракт стався на сумно відомому перехресті Аріель. Це територія палестинської автономії. Напади тут відбуваються регулярно. Палестинець з ножем напав на солдата, поранив його і відібрав зброю. Потім відкрив вогонь по автомобілях, поранивши одну людину. Терорист сів в одну з машин і на іншому перехресті знову відкрив вогонь, поранивши ще одну людину. Потім зник в арабському селищі. Операція із затримання терористів іде в двох місцях в районі Аріеля. Я підтримую солдатів Цахала, Шабак і Сили безпеки, які переслідують терористів. Упевнений, що зловмисників схоплять і вони будуть покарані, як і у всіх попередніх випадках. Переслідуючи терориста, армійські підрозділи увійшли на територію селища, де сталася перестрілка. Керівництво Хамас у секторі Газа схвалило проведення теракту. Влада палестинської автономії від коментарів відмовилась. Експерти відзначають, що між Ізраїлем і палестинцями знову зростає напруженість. У нас є також молодий лідер Фатха, який зараз бореться за пальму первенства в палестинській автономії. Уже зараз намагаються поділити між собою власть і перейти, обогнати друг друга в там, екстремістських висказуваннях в відношенні государства Ізраїль. І там звучать точно такі ж голоса, які отрицають само существування єврейського государства. Усі дороги, які ведуть до місця події, перекриті. Спецоперація триває. Машини, особливо з арабськими номерами, ретельно перевіряють. В результаті теракту одного ізраїльтянина вбито, іще двох тяжко поранено. Зараз вони знаходяться у лікарнях і за їх життя борються лікарі. До місцевості, де відбувся теракт, перекинуто сили спецназу. В'їзд палестинцям на цю територію тимчасово заборонено.
Антон Готліб, Сергій Ослендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Не 1000, а 200 військовослужбовців залишать США у Сирії. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Джозеф Данфорд спростував інформацію The Wall Street Journal про те, що американська армія змінила своє рішення щодо кількості вояків, які й далі служитимуть у Сирії. За його словами, Збройні сили США виконують наказ президента Трампа щодо значного виведення військ. Першою людиною на Марсі найімовірніше буде жінка. Про це заявило керівництво НАСА. Американське космічне агентство розглядає варіант спорядити жінок і на місяць 2028 року. Наприкінці березня запланований вихід у відкритий космос першої цілком жіночої команди астронавток Енн Маклейн і Христини Кох. Вони мають пробути в космосі 7 годин. Асистуватиме їм також жінка, диспетчерка Фатчол. Нагадаю, перші астронавтки у НАСА з'явилися ще 41 рік тому. Нині третина співробітників агенції – це жінки. Кінський Великдень відзначили у Болгарії. Традиційному святові, що знаменує закінчення першого тижня Великого посту, не одна сотня років. Але звичаї його і досі живі і улюблені в народі. Чому, знає Ольга Жидецька. Вітер розвіває гриви коней із вплетеними в них стрічками. Вершники вбрані у вишиті сорочки. Святкувати кінський Великдень або ж Тодорів день у болгарському селі Бачеві збираються всі – від старого до малого. Здавна побут і життя цієї місцевості були пов'язані зі шляхетними тваринами. Свято ж вшановує святого Теодора, покровителя коней та їхніх господарів. Кінь – це символ краси, здоров'я та сили. Зрання господарі чистять і чепурять своїх улюбленців. У гриви хвости вплітають дзвоник і стручки перцю, як символ плодючості. Потім визначають найвправнішого вершника і найкращого коня. Тим часом жінки печуть традиційні хлібці у вигляді підков і частують ними всіх присутніх – і людей, і тварин. А ще миють волосся, щоб було блискуче, як кінська грива. І все це в супроводі веселих пісень і танців. Ми вдягаємо традиційні костюми, щоб зберегти життя нашим традиціям. Святкуємо разом з кіньми, танцюємо болгарське хоро і щасливі від цього. Тут просто чудова атмосфера, люди залюбки вбираються в національний одяг і дотримуються живої традиції. Така відданість традиціям щороку збирає в цих краях тисячі туристів. Адже багатьом кортить на власні очі побачити, як живі розважалися наші пращури. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». В американському штаті Вермонту, у містечку Фергейвен, присягнув новообраний мер. Це трирічний цап на ім'я Лінкольн. Річ у тім, що в місті живе 2500 людей. І справжнього голови тут фактично немає. Традицію призначати почесного улюбленого мера вигадали спочатку для збирання грошей на гральний майданчик. Але вона всім сподобалася і прижилася. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.